Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про діджиталізацію на Дніпропетровщині. В нашій студії заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Нечовний. Іван Нечовний – заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Закінчив Національний гірничий університет за спеціальністю «Захист інформації з обмеженим доступом та автоматизація її обробки». Учасник бойових дій – старший лейтенант запасу, лицар ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Виховує сина. Улюблена страва – окрошка. Хобі – настільні ігри, кросфіт. Іване, вітаю вас в нашій студії. Тож сьогодні будемо говорити знов про діджиталізацію, яка поступово охоплює всі пункти нашого життя. От буквально вчора чи нещодавно на саміті Дії вже розповіли і презентували нові послуги. Так. Тож розкажіть, одразу анонсуйте. Їх? Так. Якби ми все чекали, коли ще це станеться. Де, от буквально вчора, під час нашого публічного звіту, я анонсував те, що через пару годин буде анонсовано про нові послуги, і це відбулося. Да? Тобто, що головне, на порталі Дія з'явилося 7 нових соціальних послуг, дуже важливих для населення, які ми довго чекали, поки їх адаптують, і нарешті вони сталися. Де це перше, це можна подати прямо онлайн, да, на протязі там не більше витратити 30 хвилин, да, за заповнення онлайн-форми, яка одразу попаде до виконавця. Це подача на субсидію, дуже важливо для нашого населення. По-друге, це призначення пенсії. Третє, це перерахування пенсії, тобто подача заяви на перерахування пенсії. Четверте, це можна замовити довідку про наявний трудовий стаж. Можна замовити довідку про наявний страховий стаж. Також для пенсіонерів це довідка про доходи пенсіонерів, да, і останнє – це витяг з реєстру застрахованих осіб. Тобто всі ці послуги, давайте зазначимо, їх можна отримати на порталі. На порталі Дія онлайн, да, тобто не треба вже ходити. Дехто каже, що це не актуально для пенсіонерів, навіщо бабусі там 70-80 років, да, там ці онлайн-послуги. Ну давайте не забувати, да, що у нас дуже багато людей, які мають цифрові навички, да, там діти, онуки те ж саме, да, які допомагають своїм батькам опанувати цифрові навички. І це в умовах карантинних обмежень, в умовах червоної зони, це дуже доречно і дуже часто, да, тому що ми зберігаємо, да, здоров'я наших рідних людей і не наражаємо їх на небезпеку, тому коли вони відвідують пенсійні фонди та інші державні установи. Да, тобто вони можуть сісти вдома за комп'ютер, пригласити онука та за допомогою їх подати на прорахунок субсидії, да, або на подачу на пенсію, або прорахунок пенсії. І також треба забувати, що у нас пенсію вже можуть отримати люди і більш молодого віку, да, там, за інвалідністю або за вислугою років, як це є там у поліцейських або військовозобов'язаних. Да. Таким чином, і це дуже востребувана послуга, яка, ну, дуже актуальна для нашого регіону і взагалі для України. Таким чином Мінцифра анонсувала їх запуск, і от від учора вони вже працюють і доступні на порталі Дія для всіх охочих. Скажіть, чи ви намагались, так би мовити, протестувати ось ці вже можливі соціальні послуги нові? Я планую завтра відвідати своїх батьків, да, і так як батько разом з ними, так? Батько в мене, да, дуже активний користувач онлайн цих послуг, да, йому 74 роки, якби, і він вже вміє платити комунальні послуги, оплачувати, вміє замовляти деякі речі із порталу Дія, то завтра ми з ним подивимося, може йому щось потрібно з цього переліку, і ми одразу йому їх і разом з матою оформимо. До речі, я теж хотіла зазначити, що насправді пенсіонери, от, взагалі сучасні пенсіонери, вони вже, так би мовити, привчені, да, для того, щоб користуватися ось цими саме послугами на порталі Дія або взагалі пенсійний фонд.
це також цифровізовано вже, ну, в принципі. Ну, це, знаєте, є такі... Електронний кабінет, всі пенсіонери знають, що таке електронний кабінет в пенсійному фонді, і це вже є, ну, в принципі, нормальним. Тому... Так, є у нас якась у суспільства якесь бачення, що пенсіонери дуже далекі від цифровізації, інформатизації, автоматизації, да. Насправді ні. Ми, коли проводимо дослідження, аналітику, бачимо, хто користується попитом, да, то у нас якраз переважно більшість пенсіонерів, да, тому що у них є вільний час, у них є бажання це робити, і вони користуються. От нещодавно мені приємно, буквально сьогодні я в Фейсбуці побачив новину, Межицька територіальна громада, у них є мобільний такий пересувний ЦНАП, так званий, да, і вони там звітували у Фейсбуці пост, що вони там надавали допомогу по оформленню ковід-сертифікату в дії. І викладують фотографії, да, і там на одній фотографії стоїть бабуська, вона за смартфоном ковід-сертифікат про вакцинацію показує. Тобто, от ці літні люди, яким потрібна ця послуга. Ну, тобто, неможливо казати, що всі вони там кнопочні телефони, да, мають без екранів, і їм це не потрібно. Да? Це вже тобто, про іджизм, не да, будемо да, про це. Ні, ні, вони такі ж молоді люди, вони хочуть йти в ногу з часом, вони хочуть бути осучасненими, вони хочуть бути спроможними використовувати все, що дає держава. І якраз наша мета – дати можливість цим людям, да, якомога простіше отримувати оці складні речі, які деякі люди вважають дуже складними. Так, і насправді це дуже актуально. Ось ви саме кажете про Межицьку громаду. А коли людина живе в віддаленому селі і до ЦНАПу їхати потрібно там кілька десятків кілометрів, то взагалі набагато простіше, якщо є можливість от саме власне вдома сісти і отримати ті послуги, це які послуги потрібні. Так і є. До речі, стосовно Межицької громади, от саме там мешканцям надаються послуги зі спектру послуг, а саме автомобіля, так, мобільний ЦНАП. От розкажіть так трохи детальніше, що це за такий мобільний ЦНАП, так, і скільки їх взагалі на території Дніпропетровщини не працює, як давно, і, я так розумію, користуються попитом. Користуються. Як ви ну, дивіться, розповіли. У нас всього 161 точка доступу до адміністративних послуг, і з них три точки – це якраз мобільні оці пересувні ЦНАПи. Найбільше серед них – це в Кривому Розі є такий окремий вантажний автомобіль, на якому такий модуль стоїть, фургон, да, він виїжджає, розгортається і прям в офісний простір перетворюється, да, перетворюється. А є два мобільних буса, які створені на базі звичайних, як ми, ну, звикли бачити, да, бусиків на колесах. Да. Мікроавтобус. Мікроавтобус, да, в якому знаходиться все необхідне для дачі надання послуг населенню. Да, такі, саме такий бусик є в Межицькій територіальній громаді, який виїжджає. Да, в нього є графік відвідування віддалених куточків цієї громади. Вони виїжджають і надають послуги населенню. На сьогодні цей бусик може надавати аж 189 адміністративних послуг. Це... Якщо порівняти зі звичайними послугами вони ті ж самі. ЦНАПу. Ті ж самі. Тобто весь перелік послуг, що надає ЦНАП в Межицькій територіальній громаді, центральний, він надається і на віддаленому робочому місці, і в мобільному пересувному бусі. Немає різниці, тому що адміністратор той самий, бази той самих, система реєстрації теж сама, подача документів від громадянина теж сама. Тобто громадянин в цьому бусі може отримати і послуги Держгеокадастра, і послуги щодо надання різних там земельних питань, ділянок у власність, там вирішення власників, співвласники та іншого. Да? Можна замовити послуги у справах дітей, це виконком, да, якщо робить і комітет. Можна отримати і подати на матеріальну допомогу з виконавчого комітету. Можна отримати соціальні послуги, плюс є малятко, да, комплекс послуг по народженню дитини, взагалі-то 73. Да, і можна послуги з реєстрації прав власності та інших будь-яких речових відносин можна зареєструвати ці послуги саме в мобільному ЦНАПі, який виїжджає на цю територію. Це дуже зручно. От, тому що ви правильно сказали, що не всі мешканці громади можуть дістатися до ЦНАПу, да, це віддалена точка, або мають можливості, да, для цього. Для цього є пересувний, і також у нас є мобільні кейси, да, з якими адміністратор ЦНАПа може приїхати до людини з інвалідністю, да, або дуже похилого віку, яка не може там самостійно просуватися, і прямо на дому, як ви сказали, надати саме необхідні послуги, що вони потребують. Яка кількість з цих мобільних кейсів? Чи це вони дорівнюють кількості ось цих саме бусів? Так, у нас майже в кожному ЦНАПі у нас є свій мобільний кейс, тому майже кожен ЦНАП Дніпропетровської області, а у нас їх 63, може надавати оцю послугу віддаленого робочого місця, тобто мобільного кейсу, який буде пересуватися з адміністратором і по графіку надавати послугу в оцій вразливій категорії населення. Яким чином можна замовити ось таке відвідування?
Особі, зателефонувати потрібні. ЦНАП і замовити цю послугу, для, якщо є потреба. Офіційні телефони? Так, так, вони все знають. Театральні громади у нас, вони ж громади сюди другу знають. У нас, що нам приємно, що у нас ЦНАПи перетворилися, знаєте, так як на центр громади. Тобто вони надають все можливі послуги, що є. От нещодавно там відкрили центр підтримки Дія, да, і в нас ЦНАПи дуже активно долучилися, надають і ці послуги. Да. Ми наразі плануємо от, в грудні місяці провести тренінги для наших адміністраторів ЦНАПу, ви це чули в публічному звіті, да, для того, щоб наші адміністратори ЦНАПів могли надавати першочергову медичну допомогу. Да. В случаї виникнення якихось таких от проблем по здоров'ю у відвідувача, щоб вони були спроможні це надати. І це таке ноу-хау Дніпровської області. Ми хочемо, щоб наш ЦНАП перетворився в такий куточок, коли людина знає, що будь-що трапилось, будь-що їй потрібна від держави, будь-яка послуга їй потрібна, вона може звернутися до ЦНАП і отримує там кваліфіковану допомогу. Таким чином ми показуємо відношення держави до людини і показуємо, що ми хочемо спростити життя нашим громадянам. І от будь ласка, залишайте ваші відгуки. Ми це бачимо по системам онлайн-моніторингу, да, по вашим відгукам ми бачимо, де, що у нас працює. Що нам приємно, що от нещодавно навіть Мінцифра проводила таке опитування, ми своє ще будемо системи моніторингу, і у нас більше 80% задоволених відвідувачів ЦНАПів. А деякі навіть 90-95%. Да, це дуже крутий показник. От, і ми пишаємося нашою командою адміністраторів ЦНАПу і дуже вдячні за те, як вони працюють. А взагалі ви ось таких створюєте, так би мовити, солдатів, таких помічників для людей, які постійно тут навіть не солдатики, а знаєте, такі, ну, нянько не зараз сказати, да, але вихователь, да, і людина, яка готова допомогти, от яка завжди поруч, людина щиро посміхається, готова втрутитися в ваше питання, да, і з вдячністю, такою щиротою душею, да, вам допомогти. Оце головне, що це не суха. Як у нас раніше було, да, чиновник такий сухий, закритий, там, да, до нього не постукаєшся, там коліно обиваєш, поки зайдеш, тобі ще там і словом приложить. Да. Ні, зовсім інше, сервісна служба. От головна фраза – сервіс. Да. От ми хочемо донести, що сервіс державі, він отримав дуже великі зміни. І от саме це людяність, сервісність, яку ми доносимо до наших громадян, оце головне. Тобто ми даємо вам якісний сервіс, ми хочемо почути від вас відгук. І якщо потрібно щось змінити, кажіть про це. Ну, не зволікайте, ми дуже відкриті і хочемо змінити, щоб покращити ще для вас якісніше надання цих послуг. Для людей, фахівців, які працюють в ЦНАПах, для них проводиться, ну, як ви сказали, нове навчання планується. А загалом, перед тим, як людина починає працювати в ЦНАПі, от хто її саме цю філософію, про яку ви почали казати, саме людяність, так, відкритість і все таке інше, відбувається якесь таке початкове навчання для кожного працівника. Формування команди відбувається, кожен ЦНАП, кожна група адміністраторів, вона проходить тренінги, навчання і разом з Мінцифрою, і нашими департаментами, наша Олена Лічманенко ними займається. Да? Кожна ця команда, вона готується перед тим, як прийти. То треба розуміти, що багато людей, які працюють на ЦНАПах, вони працювали і раніше по наданню цих послуг, просто там в райдержадміністрації. Наступне питання, як, так би мовити, змінити філософські ось ці думки, в принципі, і взагалі розуміння того, як варто надавати послуги і не порівнювати їх з тим, як це було раніше. А все дуже просто. Просто змінюється місце сидіння людини. Да? Вона переїжджає в інший простір, да? Світлий, просторий, да? З конденсіонюванням, з привітливими обличчями людей. Там прозорі двері, да, відкритий простір, тобто нема маленьких кабінок, перегородок душних. Да, там. Є дитячий куточок, є дуже якісні, сучасні туалетні кімнати. Да. І вона не може інакше, вона вже по-старому не може працювати. Тобто атмосфера теж впливає? Атмосфера як надає, плюс кожна територіальна громада і кожен голова територіальної громади, він розуміє, що ЦНАП – це візитівка, да, громади. І чим якісніше там будуть надаватися послуги, тим лагідніше будуть громадяни, тому що вони сюди приходять мешкатися. Якщо там буде незручно, да, і громадянам, то вони ж сарафанним радіо рознесуть цю вість по всій територіальній громаді, і навряд чи голова потім отримує голоси на виборах, так ведь? А вони ж всі посадові особи, що обираються місцевими мешканцями. Таким чином, ЦНАП перетворюється на такий, як раніше казали, базар на селі. Да? От, так само місце спілкування, місце обміну думками. Дуже
дивно спостерігати, як у нас працюють СНАПи саме сільських місцевості, тому що там робочі часи, вони, знаєте, так з 8 ранку до 10, да, а потім там з 5 вечора до 7. А в день нікого нема, тому що всі впоралися. Ну, на селі ж рано прокидається, і коли в Кам'янський приїжджаєш, там, або Кривий Ріг, або в Нікополь, велике місто, да, і вони кажуть, у нас завантаження цілий день, ми там не можемо продихнути. Ми кажемо, віть, а на селі інша проблема. Вони не можуть продихнути рано вранці, бо всі впоралися на городі, поприкидалися, прийшли, чергу вистроїли, да, поспілкувалися, вирішили питання і пішли додому. А потім все. Тобто, виходить, навіть часи роботи ЦНАПу підлаштовуються під потреби мешканців тієї або іншої громади? Ні, вони повинні працювати цілий день. Просто що просто навантаження часів різна. Це спонукає нас, от, якби бачачи оцю картину, спонукає нас впроваджувати електронну чергу, да, надати ще один сервіс громадянам, щоб вони реєструвалися і таким чином рівномірно розпланувати робочий день адміністраторів, щоб вони було рівномірне навантаження, а не оця черга на початку робочого дня, да, і потім на кінець робочого дня. До речі, вже запроваджена десь електронна реєстрація? Так, так, електронні черги є в деяких СНАПах, ну саме в крупних СНАПах у нас є, на місто Дніпро, місто Кривий Ріг, там місто Кам'янське, да, там населення більше 100 тисяч, але є і невеличкі, ну там не зовсім маленькі сільські СНАПи, але є СНАПи, в яких є електронна черга. До речі, от ми вже з вами почали про цифрову освіту говорити. Зараз триває, от сьогодні, напевно, фінальний такий день, саме місяця цифрової грамотності. Так? Це місяць, під час якого все більше пропагують розвивати свою власну цифрову грамотність. Ну і взагалі дуже багато про неї розповідають. Яким чином саме Дніпропетровщина приєдналася до цього місяця цифрової грамотності? От, можливо, якісь заходи проводилися? Ну, нам дуже приємно, що це була ініціатива Міністерства цифрової трансформації, вона дуже вчасна і актуальна. Чому? Ми з вами розуміємо. Тому що, якщо ми надаємо людині якомога більше цифрових сервісів, то ми повинні розуміти, що вона зможе їми користуватися. Надавати можливості, да, і не давати людині можливості вивчити, як працюють ці сервіси, це було б зовсім доречно. Таким чином, місячні цифрової грамотності, він перш за все направлений на те, щоб підвищити загальний рівень спроможності громадян в цифровому середовищі. Да. По-друге, це надати ресурс, да, або інструмент, який дозволить їм підвищити власні якісь навички. У нас є дуже гарний портал «Дія цифрова освіта», на якому є там порядка 70 освітніх серіалів з різних напрямків. Кожен для себе може обрати все, що йому завдобно вивчити. Да. Також там є набор серіалів, яких, після яких є тестування на знання, можна отримати сертифікат про те, що рівень ваших цифрових навичок володіння, там кібергігієна, да, там навички поводження в сіті в інтернеті. Є декілька освітніх серіалів, які прям навчають програмуванню. Да. Є дуже такі кропітливі тести типу цифрограма, цифрограм 2.0 для держслужбовців, цифрограм для викладачів, для інших, що дозволяє вам оцінити свій рівень базових цифрових навичок. І от ми на цьому місячнику цифрової грамотності навіть в облдержадміністрації розпорядженням провели такий зріз знання цифрових, володіння цифровими навичками держслужбовців. Зараз результати опрацьовуються, да, і от завтра ми побачимо результати, але таке перше враження, що у нас дуже приємно, ну, рівень такий майже не високий, не низький, да, вище середнього рівня. І це навіть підтверджується, от вчора була Дія EDUCON, та два онлайн-подія по цифровій освіті, де презентували там дію цифрової освіти 2.0 там для територіальних громад. І там були дані по оновлені дані по цифровим навичкам громадян України. Якщо ви пам'ятаєте, там нещодавно ми там місяця два-три тут спілкувалися і казали, що у нас там був низький рівень у 18%, да, там 30 гарно володіють, і 50 там більш-менш середньо, то загальний рівень цифрової освіти громадян підріс на майже там 5,5%. Тобто таким чином за 2-3 місяці, да, ми можемо казати, що наші громадяни опанували достатньо рівень цифрової грамотності, щоб підвищити свій рівень ще на 5%. Це, ну, в масштабах країни це дуже добре. Я думаю, ще через карантин і пандемію, в принципі, люди все більше звертаються до можливості отримання послуг, наприклад, або до чогось саме в, ну, послуг так, онлайн. Так само. І, ну, звісно, коли щось потрібно, то опановують. Карантин не свої обмеження, і таким чином навіть додаток Дії, який не так користувався попитом, да, наразі дуже
затребуваний, тому що коли звісно, кожному потрібен сертифікат. І це вже навантажує вас, вивчити, поставити додаток, вивчитись, як він працює, налаштувати дію підпис, да, похитити головою, щоб зайти в нього. І таким чином ви вже підвищуєте власний рівень цифрових навичок до достатнього мінімального для того, щоб ви могли замовити ті чи інші послуги. А після того, як ви завантажуєте ці сертифікати, ви вже можете замовляти додаткові послуги, які вам потрібні. І для вас вже авторизуватись на порталі «Дія» вже не составить ніякого складності, да, просто телефоном авторизувалися і все. До речі, завдяки інформації, яку отримала, прослуховуючи ваш публічний звіт, саме вчора, щотижневий звіт ви записували, і саме там ви розповіли, що можна вже завантажити нову версію «Дії». І отримати, завантажити собі в телефон саме сертифікат COVID. Так, так, це якраз на минулому тижні якраз відбулося оновлення всіх додатків, і в останніх версіях додатків і на Apple, і на Android з'явилася функція завантаження PDF-версії документа, яка раніше була доступна тільки на порталі «Дія». Тепер вона доступна для всіх власників додатку «Дія» на будь-якій платформі смартфона. Це дуже зручно. Да, згодна з вами, оскільки інколи саме в додатку «Дія» випадково зникає якось сертифікат, і потрібно знову авторизуватись, щоб його перезамовити. Так він у вас завжди є, і QR-код там є, показали, відсканували, верифікацію прийшли, і все, і будь ласка, для вас шлях відкритий крізь. Тобто просто оновити «Дію» і просто оновити застосунок. Взагалі те час автоматичне оновлення налаштовано на більшості смартфонів, але у кого його нема, просто зайдіть на Google Play, да, або Apple Store і завантажте оновлений додаток, і таким чином отримуєте цю опцію, яку ви побачите, коли оберете сертифікат вакцинації міжнародного зразка, той, який написаний англійською мовою, да, там клікнете на три крапочки, розгорнете опцію, там буде завантажити PDF-версію на телефон. Все. Так, згодно з вами, все дуже просто. Іване, хочу ще з вами поговорити стосовно офіційного відкриття інноваційного центру «Дія бізнесу» у Кривому Розі, яке заплановано на січень 2022 року. Так. Що це за інноваційний центр і, ну, власне, які послуги можна буде отримати там після відкриття? Ну, взагалі концепція «Дія бізнес-центрів» – це концепція Мінцифри, яку вона активно розгортає по всіх регіонах. І ці центри, вони направлені на підтримку або існуючих підприємств, або на тих, хто хоче займатися підприємницькою діяльністю. Да? І центр «Дія бізнес» – це така, знаєте, акумуляція усіх можливих потреб, що можуть виникати у бізнесу. Да? Це і консультації по відкриттю, це і якісь готові кейси, да? Це і площадка, якісь ковокінг, так називаємо, для спілкування. Це і можливість презентації своїх продуктів та, як називаємо, пісочницю, да, такої, де можна провести апробацію своїх продуктів для того, щоб отримати фідбек, провести покращення, да, і випустити, виходити перед виходженням вже на ринок. Да. Це і площадка для спілкування, для проведення якихось заходів, для навчальних, тренувальних і все інших. Там будуть працювати консультанти, їх будуть надавати безліч можливості консультації для бізнесу. Тобто це такий центральне місце для власників або тих, хто хоче стати власником свого бізнесу або відкрити свій бізнес, да, для того, щоб можна звернутися, отримати консультацію, поспілкуватися, провести захід, презентувати продукт, отримати фідбек та пошукати інвестиції або залучення партнерських якихось відношень. І все. Таким чином, ну, так склалося, що цей бізнес-центр, він буде найпотужнішим в Україні найбільшим, да, майже 600 квадратів, або 600 квадратів він буде займати. От. І наразі відбулося технічне його відкриття, да, це для того, щоб відпрацювати всі внутрішні да, комунікації, щоб зрозуміти, як воно працює, що ти потрібно налаштувати, як би те тестування, да, програмування. От. І таким чином на січень планується вже офіційне відкрите відкриття, коли ми запросимо усіх бажаючих, да, і вас канали запросимо, щоб відзняти цю грандіозну подію. Таким чином ми, Дніпровська область, вольється, да, в цю сім'ю «Дії бізнесу», і вже вони будуть плідно співпрацювати. Тому що інше крило, да, якось це таке птахо двох крил, да, то перше крило – це «Дія бізнес», друге – це «Дія-центри», які будуються на базі ЦНАПів. Да? І от ми очікуємо в грудні… «Дія бізнес-центри» маєте на увазі? Ні, «Дія бізнес-центр» – це один «Дія бізнес», а є «Дія-центри» як ЦНАПи, да? Тобто «Дія-центри». От. І таким чином ми також в грудні очікуємо в Юрівці. Да? У нас будується новий ЦНАП, державний ЦНАП-субвенції, і він також буде «Дія-центром».
От, якби іншим крилом по наданню центру надання адміністративних послуг. До речі, ви розповіли так про інноваційний центр «Діабізнес». От якось його хочеться назвати навіть якимось таким хабом бізнесу. Бізнес-хаб, так, це таке є. Нове слово, воно дуже красиво, як ще прийшло, да, з портів, да, хаб. Тобто комунікаційний майданчик, на якому стискається дуже багато вузлів, дуже багато логістичних центрів. І початківці, і професіонали, да, вони, да, комунікують і допомагають один одному, саме в принципі, втілити свої ідеї в життя. До речі, це буде перший центр «Діабізнес» на Дніпропетровщині. Так, так. І який взагалі по Україні? По Україні не готовий відповісти. Я знаю, що точно він є такий же, Харкові є. Да, от нещодавно в Полтаві відкривали в Кременчузі такий же центр, да, технічне покриття. Але їх одиниці, Бучі, так розумію. Да, їх до десятка, в Україні. Повний перелік можна побачити на «Діабізнес»-порталі. Там є всі умови, що потрібно створити. Вони створюються при підтримці бізнесу, да, і все ж таки на Дніпропетровщині Дніпро теж центр бізнесу. Чи планується створення такого інноваційного центру? Так, ми наразі ведемо перемовини, да, і от мій колега CTO міста Дніпра Костянтин Сипенніков, да, ми наразі от буквально нещодавно з ним спілкувалися, що пора вже і в Дніпрі відкривати Діабізнес-центр, і ми зараз ведемо перемовини з бізнесом, хто би хотів, спромогся би взяти на себе можливість по втіленню цієї грандіозної ідеї саме в Дніпрі. Тобто в нас в планах є відкриття таких бізнес-центрів, це і в Дніпрі, і в Новомосковську, і в Павлограді, і в Нікополі, да, і в Кам'янському, тобто у всіх наших крупних містах, для того, щоб надати можливість розвитку підприємницької діяльності і саме бізнесу в цих регіонах. Іване, в нас же залишилось небагато часу, але хочеться від вас ще почути інформацію, можливо, от саме стосовно діджиталізації Дніпропетровщини, де відкриваються нові ЦНАПи, чого очікувати от саме найближчим часом, окрім того, про що ми вже з вами поговорили сьогодні? Ну, до речі, ми очікуємо в грудні відкриття двох крупних ЦНАПів. Да? Нарешті ми відкриємо ЦНАП в Підгородньому, в місті Підгородня, да? І ЦНАП Юрівський, як я вже казав раніше, який будується за кошти державної субвенції. Це те, що ми очікуємо наразі. Ми очікуємо, як я вже казав, да, за грудень ми плануємо провести тренінги з медичними експертами по домедичній допомозі всіх адміністраторів ЦНАПів. Також ми плануємо провести внутрішній моніторинг роботи всіх ЦНАПів. Для нас це те, що головне. І ми плануємо завершити субвенцію, інтернет-субвенцію, що відбувається наразі в області. У нас 33 громади отримали майже 15 мільйонів коштів на проведення у себе високошвидкісного інтернету ВШІ, так званого. Да, це оптика, яка дозволяє забезпечити якісним інтернетом на віддаленіші куточки нашої області. І у нас більше 100 населених пунктів, 140 населених пунктів, які плануються до кінця року включитися в цю мережу. І от на сьогодні у нас відбувається процес вже налагодження здачі об'єктів, і ми сподіваємося, що всі встигнуть, ну, як сподіваємося, ми розуміємо, що всі встигнуть, от, і ми покращимо якість нашого зв'язку, да, інтернету для того, щоб і найвіддаленіше наше село, в яких не було ніколи інтернету, тим більше швидкісного, да, вони могли отримати якісні цифрові послуги, да, інструменти для того, щоб і громадяни, і мешканці, і головне діти, які там навчаються, вони отримали можливість бути в цьому цифровому середовищі, що зараз ми формуємо в нашій області. І дуже добре, що такі новини, що процес діджиталізації йде поступово і розвивається в нашій області. І дякую вам, що сьогодні прийшли і розповіли головні новини в цифровій трансформації, цифровізації Дніпропетровщини. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення!